Молебень за мир відбувся у Києво-Печерській лаврі. До служби доєдналися всі охочі прихожани Української православної церкви. Як усе відбувалося, бачила Юлія Жешко. Як заведено, перед будь-якою важливою справою православні українці прямують до церкви. Так було і сьогодні. До Києво-Печерської лаври з'їжджались з усіх куточків столиці. Були серед киян і державні діячі. Однак вони поділилися, сьогодні тут не у справах, а для душі. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Обіді в одному із храмів лаври відбувся молебень за мир. Провів його митрополит Вишгородський та Чорнобильський Павло, однак не лише про мирне небо казав священник у своїй проповіді. Намісник лаври закликав усіх не сприймати владу як данність, оскільки вона існує для того, аби служити людям. Ми звершили молебень перед всякою доброю справою, яка повинна завжди починатися з молитви, з Божого благословіння. Вони повинні відноситись до влади так, як послуг Божий для життя людини, для життя своєї церкви, для життя своєї держави, свого народу. Тому моє їм напутствие, їм благословення, в першу чергу, бути християнами, щоб без Бога нічого не починали. До таких настанов дослухались усі. Мовляв, почути такі слова саме сьогодні надзвичайно важливо. Великий Павел в очередний раз напомнив, що за нами стоят люди, за нами стоят большое количество жителей нашей страны. И очень важно помнить это каждый день в своих действиях, в своих поступках. Помнить, что мы несем ответственность не только за себя самих, а еще и за людей. Основною порадою і настановою священника було досягнення та збереження миру, адже наразі саме це показник благополуччя людей. І з цим твердженням присутні погодились. Ми сьогодні прийшли, помолились за мир, помолились за благоденствие в стране. Ми помолились за те, щоб закінчилась епоха війни, епоха бідності, епоха бездарності, яка охватила страну останні 5 років. Ми помолились за те, щоб страна вернулась нормальная человеческая жизнь, чтобы людям было легче жить, чтобы не убивали людей, чтобы каждый человек чувствовал себя защищенным, уверенным в нашей стране. И вот ради этого мы пришли сюда. И сегодня я надеюсь и думаю, что молитвы наши до Бога дойдут. Присутні наголосили, у тому, що вони прийшли сьогодні в храм, немає нічого особливого, адже це не випадковість, а традиція. І тут немає різниці, в який день ти вирішив прийти і який статус маєш. Сьогодні не був якийсь особливий день. Ми робимо це постійно. Сюди нас веде душа і серце, а не якась обов'язаність. Состоялося богослужіння за мир. Це другий сьогодні молебен. Перший состоявся в Святогорской лавре, там, где наши коллеги тоже просили Бога о мире на нашей земле. Это самое главное, что может быть – мир, любовь, добро. И за это сегодня была наша молитва. Мы получили благословение владыки, наместника Киево-Печерской лавры, митрополита Павла. В напутственном слове он сказал, что нет ничего важнее, чем мир. Немає нічого важливішого за добро, любов і мир. Це не просто слова, а мотивація до дій. На такій ноті завершився день у Києво-Печерській лаврі. Юлія Жешко, Максим Чеблін, подробиці, телеканал «Інтер».